Український політик, громадський діяч, письменник та один із засновників Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» волиняни провели вечір із Ярославом Федорчуком. Біографія цієї людини багата на посади та досягнення. На це не вплинуло і те, що семирічним він потрапив у німецький концтабір, підрісши здійснював трудову діяльність на Прикарпатті, хоча родом з Волині. Поряд із політичною кар'єрою чоловік активно працює на ниві письменництва. У його доробку три історико-економічні книги. Також Ярослав Петрович є автором двох фільмів. Розповів він і про те, як створювалась книга «Волинянин», за мотивами якої також зняли одноіменний фільм. Я завжди писав. Наприклад, афоризми я все життя пишу. Якщо говорити за «Волинянина» першу книгу, то просто коли в мене зустріч була із Сухоцькою, прем'єр-міністром Польщі, я був в урядовій делегації, вона почала говорити за волинську трагедію і зовсім не знаючи теми, тільки ухваляючи поляків і нищачи українців. Я собі сподумав, чому мені не написати і не зробити дослідження про волинську трагедію. Під час зустрічі говорили і про політику. Засновник «Батьківщини» зазначив, що сьогодні є багато речей, які можуть знищити не лише перспективу розвитку української нації, а й державність загалом. Таким чином, відомий волинянин висловив свою думку про основну проблему українських депутатів та їх виборців. Це протиріччя, які створені між окремими групами людей, суспільними слоями. Тобто ці протиріччя і особливо між владою і народом. Завжди говорять, як влада погана. Але я задаю, а де вона взялася? Щоб люди задумалися, що вони не тільки мають права, а вони мають обов'язки і відповідальність при демократії, що вони творять. За 500 чи за 200 гривень вибирають негідника. І тут же кричать «погана Верховна Рада». Так пробачте мені. А де той негідник взявся? Поки будуть продажні виборці, доти будуть продажні депутати. Підтверджують мудрість слів відомого волинянина і керівники місцевих організацій Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Досить унікальна і мудра людина. Ви самі чули відгуки наших земляків про книгу, про фільм, який він створив. Вважаю, що це така актуальна книга на сьогоднішній день, адже варто нам всім знати історію України такою, яка вона була, а не, скажімо, таку, як нам викладали в школі. Зокрема, я говорю про себе, про своє покоління, вивернута історія. Це досить, що стосовно Ярослава Петровича, це досить потужна і мудра людина. І дай Бог йому здоров'я, щоб він надалі і жив, і творив. Творчість цієї людини – це є наша історія. І позитивним є те, що це є наш волинянин, наш краянин, які ті спогади, ті думки, які викладені в його книзі, це є реальні події, і причому правдиві події. Дуже цікава особистість, дуже цікава людина. Ярослав Федорчук – людина, яка зробила чимало для українського державотворення та продовжує розбудовувати свою батьківщину і досі. Як політик створив дієве в Україні об'єднання, а у своїх творах показав правдиву сторону української історії та політики. Марія Вавренюк, Микола Гусар, Сфера ТВ.